Вітаю всіх, хто дивиться «Суспільне. Тема дня» в ефірі. Подача води у Полтаву влітку зростає у середньому на 10 тисяч кубічних метрів. При цьому жителі приватного сектору нарікають на нестачу тиску води. Якщо одні рахують воду, інші її використовують необмежено і безобліково, поливаючи городи та зелені насадження. Про це повідомляє прес-служба комунального підприємства «Полтававодоканал». Чому варто укласти договір на полив присадибної ділянки та що робити, якщо тиск води знизився? Це допоможе з'ясувати гостя нашої студії. Тетяна Герасименко, начальниця відділу по роботі з фізичними особами Служби обліку і реалізації комунального підприємства Полтавської обласної ради «Полтававодоканал». Доброго вечора вам. Доброго вечора. Тетяна Григорівна, коли розпочинається і скільки триває поливний сезон у Полтаві? Поливний сезон наказом по підприємства затверджений з 1 травня по 31 серпня включно. 4 місяці триває поливний сезон. Як його розраховують? За якими показниками? Нарахування плати за здійснення поливу присадибних ділянок здійснюється на підставі норми споживання, яка передбачена пунктом 22 державних будівельних норм та правил, 6 літрів на 1 квадратний метр поливної площі. 6 літрів на 1 квадратний метр поливної площі. Значить, при нарахуванні плати, при визначенні загальної кількості днів поливу, при закритті розрахункового відділу, застосовуються дані Полтавського обласного центру з гідрометеорології. Тобто нарахування плати за полив здійснюється тільки в ті дні, коли відсутні опади. Тобто 4 місяці ось за такими розрахунками мешканці приватних володінь, які поливають присадибні ділянки, повинні платити за воду. Так, це... А чому саме 4 місяці? Оце я мала на увазі. Ну, з настанням весняно-літнього сезону мається на увазі, люди використовують посадка поливу огородніх культур, кустів, присадибних ділянок, газонів. В основному це літній сезон, іде витрати води, збільшується кількість подачі води в середньому на 10 тисяч метрів кубічних, от іменно в літні місяці. От. Це говорить про те, що люди використовують, крім витрат по нормі споживання, яка визначається від рівня благоустрою житлового приміщення, використовують воду на полив. А так. На офіційному сайті Кременчук водоканалу я прочитала, що у них, у місті Кременчук, поливний сезон триває із 15 квітня по 15 жовтня. Від чого це залежить? Міста не так далеко знаходяться один від одного. Чому вони так вирішили, ви знаєте? Ну, це очевидно. У нас, наприклад, по підприємству, це очевидно, у нас затверджено так. От, наказом по підприємству офіційно затверджується поливний іменно з 1 травня по 30. Очевидно, там керівництво затвердили, ви прийнято рішення, визначили поливний сезон. Ну, нарахування плати за полив здійснюється споживачам, водопровідні води яких не обладнані приладами обліку води. Це стосується тільки тих споживачів, де нарахування плати здійснюється за нормою. Чому у сезон поливу знижується тиск води? І в приватному секторі знижується, і в багатоповерхівках, які знаходяться поруч із приватним сектором. Я правильно розумію? Ну, звичайно, звичайно, зменшується. Це миття, Це миття автотранспорту, цей полив газонів. Ну, і взагалі літо настає. А що робити, якщо знизився тиск води? Що робити? Телефонувати у абонентську диспетчерську службу? Так, необхідно зателефонувати на диспетчерську, аварійну диспетчерську службу підприємства, зробити заявку, приїдуть фахівці, буде визначена причина, чи це, можливо, стався десь витік на трубопроводі, чи, можливо, це дійсно здійснюється десь сусідніми споживачами полив, внаслідок чого зменшується тиск води в трубопроводі. Скарги надходять цього літа? Так, бувають скарги. Але все-таки менше, ну, очевидно, це зв'язано з тим, що все-таки більш дощове літо в цьому році. От, все-таки і червень був більш дощовим, і от зараз почалися дощі. А проблеми виникають переважно у жителів приватного сектору чи у жителів багатоповерхівок? Хто більше скаржиться? Від кого скаржиться більше? Все-таки у жителів приватного сектору. Все-таки у жителів приватного сектору. От, так як...
На сторінці у Фейсбук Полтава до каналу під повідомленням про те, що потрібно укласти договір на полив присадибної ділянки, я прочитала таке запитання від користувача Фейсбук. Чому не можна заборонити вдень поливати городи, щоб тиск був нормальний? Така ідея з'являється взагалі заборонити вдень, чи такої ідеї немає? Ну, ви знаєте, заборонити, як ви зможете заборонити? Це приватне домоволодіння, і представник водоканалу не завжди може попасти на територію окремого споживача. Тому це все залежить від людей, звичайно, це все залежить від людини. Людський фактор, як говорять. Тобто ця заборона може бути офіційна, але її неможливо бути виконати? Ну, фактично, фізично це неможливо, я вважаю. Зрозуміла. Так, да. А коли йдеться про безоблікове використання води, що мається на увазі? Лише полив, чи якщо людина в себе в приватному будинку, в особняку наповнює басейн регулярно, міняє там воду, і немає лічильника, це теж порушення? Ну, звичайно, це так. Звичайно, так. Згідно пункту 21 правил надання населенню послуг, які затверджені постановою 630 від 21 липня 2005 року, чітко визначено, що у разі відсутності у квартирі будинку або будинку садибного типу споживача засобів обліку води, плата за надані послуги справляється згідно встановленими нормами споживання та наведення особистого підсобного господарства. Тобто норма споживання визначається від фактичного рівня благоустрою даного житлового приміщення, і в цю норму не включаються витрати на миття автотранспорту, на басейн, на полив присадибної ділянки і так далі. Тому, звичайно, це вважається як безоблікове водоспоживання. Ну, тому, користуючись нагодою, підприємство звертається до всіх власників приватних домоволодінь все-таки обладнати водопровідний ввід в домоволодіння приладом обліку води та сплачувати тільки за фактично спожиті обсяги водоспоживання. Отак от. Звідки береться полтавська вода та який шлях долає перед тим, як потрапляє у водопровідні мережі будинків чи підприємств? Про це Полтава водоканал підготував інформаційний ролик. Давайте подивимося. Григорівна, яким нормативним актом регулюють питання оплати за полив присадибних ділянок? Що це за документ? Значить, це пункт 21 правил надання населенню послуг, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 630 від 21 липня 2005 року, де визначено, що у разі відсутності у споживача на вході приладу обліку води нарахування плати здійснюється за нормою споживання, яка визначається від рівня благоустрою та окремо наведення особистого підсобного господарства. І оплата за полив присадибних ділянок може здійснюватися двома способами. Або якщо є прилад обліку, то за фактом фактично спожитої води, або потрібно укласти договір, інший спосіб. Значить, при відсутності приладу обліку води, якщо домоволодіння підключено до централізованої мережі, значить, необхідно укласти договір на полив присадибної ділянки. В договорі буде чітко визначена площа, поливна площа. Порушників, які користуються водою без лічильників, виявляють інспектори Полтава-водоканалу. У Полтаві близько 3200 приватних домоволодінь без лічильника води. Які саме приватні садиби перевіряють працівники водоканалу? Як визначають, які перевіряти, які не перевіряти? Визначається... Адже їх
3200 аж. Від загальної кількості. Це повинна бути скарга, можливо, сусіда чи вибіркова. Значить, реагує інспекція по контролю за водоспоживання, реагує і на повідомлення окремих громадян. От. А також ця робота проводиться планово в окремих районах міста. В зв'язку з коронавірусом ми не в повному обсязі можемо виконувати цю роботу. Угу. От, як-то так от зв'язано це. От. Ну, планується зараз от робота, зараз на Юровці ми проводимо роботу, планується проведення роботи на мікрорайоні Юровка. При проведенні даного виду робіт, значить, заключаються договори на послуги, а також складаються акти про відсутність поливної площі в окремому домоволодінні. Угу. Ну, різні ситуації бувають. А коли приходять інспектори Полтава водоканалу? В день, ввечері, на вихідних, в них є якийсь графік роботи? Працювали ми з 8 до 5 години. Зараз, от з 1 липня, ми трішечки змістили цей графік. От, години праці з 11 години до 8 години вечора. От, ну, раніше в будні, але чи вихідні також? Ну, зараз ми тільки в будні працюємо за цим графіком, угу. А потім, по попередньому графіку, ми працювали і в суботу, і в вихідні дні працювали. Ну, щоб з метою застати людей більше вдома все-таки на вихідні дні. І так от. А як ви фіксуєте сам факт поливу? Якщо ви прийшли, присадибна ділянка є, картопля посаджена, приладу обліку немає, як ви, але людина не поливає в даний момент. Як ви визначаєте, що ця людина використовує воду і не платить за це? Ну, все-таки ми ж розуміємо, що рослина, як і людина, теж потребує поливу. От. Ми, перш за все, людині пропонуємо або заключити договір на послуги поливу, або ж обладнати приладом обліку води. Ну, стараємося якось порозумітися зі споживачем і пропонуємо йому на даний момент заключити договір, визначаємо фактичну площу полива. Документ якийсь має показати перевіряючий, адже він заходить у приватне звичайно, домоволодіння? Звичайно, якщо представник водоканалу з'являється до споживача, він зобов'язаний надати офіційне посвідчення, де чітко вказана бути посада, прізвище, ім'я по батькові, посада, там фото. Звичайно, обов'язково представник водоканалу зобов'язаний пред'явити своє посвідчення споживачу. Хто він і що він, з якою метою звертається до нього. Яка вартість поливу 1 квадратного метра зелених насаджень? Ще раз скажіть, будь ласка, наголосіть на цій цифрі. Це має бути прописано в договорі також, так? Ну, звичайно, так. Значить, взагалі, станом на сьогоднішній день, 1 метр кубічної води для споживачів приватного сектору становить 13 гривень 39,2 копійки. Це 1 метр кубічної води. Угу. Значить, вартість 1 метра кубічної, угу, води. Значить, в нас є виконаний такий розрахунок. Якщо квадратний метр і не встановлений лічильник, ну, то тоді скільки коштує? Ну, ми ж розрахунок. Ми ж виконуємо розрахунок. Значить, от, 6 літрів води умножаємо на поливну площу. Ну, наприклад, це сотка, 100 метрів квадратних, правильно? І умножаємо на тариф 13 гривень 39,2 копійки. Значить, і умножаємо там на кількість календарних днів. І виходить от сума. Ну, от, наприклад, сотка от у нас виходить за сезон. Це вартість поливу складає, ну, от в місяць, середньомісячна, 241 гривна сотка. От якщо у вас в договорі прописано, що 100 метрів квадратних, вартість поливу за 30 днів 241 гривна. Але, наприклад, от у травні місяці в нас там було 16 календарних днів. Відповідно, вартість послуг визначається від кількості календарних днів. 16 календарних днів, да, без дощу? Без дощу, так. Так, без дощу, так. Так. А поливну площу як розрахувати? Якщо людина зробила собі город, але немає документів, не позначено у неї, яка поливна площа, як її розрахувати? Ну, приходить представник водоканалу, угу, і чітко визначає цю поливну площу, скільки в неї під огородом, під квітником, чітко визначається. Пропоную трішки підсумувати, чому варто укласти договір на полив присадибної ділянки. 3200 володінь немає таких договорів досі. Давайте зараз поагітуємо, чому варто його укласти, чому платити.
Ну, вважаємо, що перш за все буде упорядковано з метою упорядкування розрахунків за фактично спожиті обсяги водопостачання. Підприємство закликає заключити договір на послуги або ж обладнати водопровідний від приладом обліку води для уникнення конфліктних ситуацій і непорозумінь. Якщо стоїть прилад обліку, значить людина буде сплачувати тільки ті обсяги водоспоживання, які вона фактично використала. Споживачам, домоволодіння яких обладнані лічильниками, Полтаводоканал нагадує, перевірка приладів обліку води потрібно проводити раз на 4 роки. Пропоную подивитися відео. Куди звертатися споживачам Полтаводоканалу, щоб укласти договір або встановити прилад обліку? Значить, з метою заключення договору на послуги споживачу необхідно звернутися в службу обліку та реалізації води, вулиця Спаська, 9, при собі мати паспорт громадянина, ідентифікаційний код та паспорт земельної ділянки. Я знаю, що Полтаводоканал зараз також готує заходи по закриттю та демонтажу водорозбірних колонок міста. Чому прийняли таке рішення? Розкажіть докладніше про це. Значить, дана ситуація дійсно на підприємстві триває. Станом на сьогоднішній день споживачі послуг вуличних водорозбірних колонок загального користування та дворових водорозбірних колонок загального користування заборгували підприємству за фактично спожиті послуги 3 770 000. Незважаючи на таку велику суму боргу, підприємство все-таки продовжує нести витрати щодо обслуговування та ремонту даних водозабірних споруд. Щороку в весняно-літній період проходить інвентаризація даних споживачів. За кожною водорозбірною колонкою закріпляються споживачі. При відсутності споживачів приймається рішення щодо демонтажу водорозбірних колонок у зв'язку з даною ситуацією. Скільки колонок у місті зараз у Полтаві? Значить, зараз у Полтаві у нас 457 водорозбірних колонок, вуличних водорозбірних колонок. В цьому році вже якісь демонтували? Так, є демонтовані колонки, приймаються рішення. Спочатку ми все це опрацьовуємо, а потім приймаємо рішення. Просто так ми не залишаємо, незважаючи навіть на заборгованість, ми не залишаємо споживачів без води. Полтаводоканал зараз готується до відзначення 120-річчя. Я вас вітаю із ювілеєм підприємства, на якому ви працюєте. Дякую вам за розмову. На цьому будемо завершувати. Про сезон поливу та облік води у Полтаві говорили з начальницею відділу по роботі з фізичними особами Служби обліку і реалізації комунального підприємства «Полтаводоканал» Тетяною Герасименко. Будьте з нами. Дивіться Суспільне телебачення. На все добре.